Бабуся згоріла у власному домі. Цього ранку внаслідок пожежі загинула 95-річна жінка у Покрові. Там загорівся приватний будинок. За півгодини полум'я розповсюдилося по всьому дому. Під час гасіння рятувальники в одній з кімнат знайшли тіло старенької. Під час гасіння пожежі виявлено тіло. Ще одна пожежа сталася в садовому товаристві Павлограда. Там опівночі загорівся дачний будинок. Менш ніж за годину вогонь знищив стіни всередині та дах будинку. Обійшлося без постраждалих.